Мене звати Маріус Байка, я очолюю Федерацію армспорту України, а також Чернівецьку обласну федерацію армспорту. Займаюсь армреслінгом вже на протязі 10 років. Також я виграв та став призером багатьох міжнародних турнірів з армспорту, одним з яких є Arnold Classic Europe, а також я учасник Arnold Classic США. Армреслінг насправді чудовий вид спорту. На перший погляд це простий вид спорту, але за цими простими рухами, скажімо так, стоять багато годин тренувань. Тут дуже важливо, скажімо так, розвивати багато напрямків, багато аспектів, починаючи з загальної фізичної підготовки і розвитком взагалі зв'язків, суглобів. Звісно, як і в кожному виді спорту, ми можемо спостерігати травми, надриви, зв'язок, сухожиль. До прикладу, в мене була проблема на лівій руці. Це буквально внаслідок, в мене було пару надривів сухожиль, саме цього сухожилля. І вже тренуватися ефективно я не міг. Лише я збільшував вагу в цій вправі, десь процентів від 50 і вище, то дуже великі болі були і ефективно тренувати цю техніку я не міг. Тому я думав, що робити. Я багато чого пробував. І перший раз я почув за ударно-хвильову терапію від свого товариша у Швеції. І потім ми тренувались разом з Бурштином Андрієм. І я спитав за ударно-хвильову, він каже, да, і почав розказувати, і каже, є така чудова клініка, як Аватаж, центр реабілітації, там є чудова ударно-хвильова терапія і чудові професіонали, лікарі. Я думаю, піду, спробую. Я прийшов, я пояснив свою проблему і кажу, от в мене вже пару років проблема тут, я не можу працювати в цьому векторі ніяк. Я вже забув про цю боротьбу. На що мені лікар Олександр каже, ми зробимо. Я думаю, що це тобі допоможе. Після процедури через день я приходжу на тренування і думаю, спробую. Зробив нормальне я тренування цією новою для себе вагою вперше за 4 роки і здивувався дуже. Думаю, точно це Аватаж, тому що як? Біля 4 років, більше 10 ніяк, а тут 14 ніякого дискомфорту, все нормально. Почався прогрес. Через пару процедур я вже, дякувати Богу, дуже сильно прогресував від тренування до тренування. І тепер, дякувати Богу, скажімо так, коли є потреба, приходжу, відновлююсь. Тобто це чудово. Якби мені хтось, я скажу відверто так, як є, якби мені хтось сказав колись, що є Аватаж, є ударно-хвильова, тренуєшся, є якісь проблеми, приходиш в Аватаж і вони зникають, я би просто не повірив і скептично би ставився до цього. Але воно так і є. Чим тут добре? Добре тим, що можна і відновлюватись, і залічувати травми. Це дуже важливо, оцих два аспекти. Оці процедури для відновлення дають змогу прогресувати, накладати і, скажімо так, 2-3 місяці провести нормальний тренувальний цикл. Мене звуть Дмитро, мені 15 років. В армреслінгу я вже 3 роки. За цей час я досягнув дуже високих результатів, ставши чемпіоном Arnold Classic, ставши чемпіоном України та Європи. Зараз в мене дуже насичений графік та напружені тренування. Мені потрібно ефективно відновлюватись, та за порадою свого тренера я відвідую реабілітаційну клініку «Аватаж». «Аватаж» – це дуже хороша клініка, яка допомагає мені відновлюватись між тренуваннями та прогресувати так, як я хочу. Після першої процедури в «Аватажі» я почав працювати більшою вагою та ефективніше займатися на тренуваннях. Я відвідую «Аватаж» 2-3 рази в тиждень, щоб
відновитись. Я дійсно раджу аватаж. Багато причин. Хороші спеціалісти, хороше обладнання, хороший підхід. І найголовніше, я побачив результат. Я реально побачив результат. Якби це був якийсь маленький результат, якийсь незначний, ну це дійсно такий вагомий результат. І дійсно аватаж і процедури, які я проходжу в цій клініці, допомагають відновлюватись, лікуватись і прогресувати. І думаю, це найголовніше в будь-якому виді спорту. В будь-якому.